хочу від себе ще додати, що, знаєте, Ольга Фреймут дуже часто під час своєї ревізії влаштовує цирк. І тільки в Ялті вона влаштувала театр, тому що завітала у кафе-театр. Давайте подивимося, що це було. У Ялті на набережній є театр імені Чехова. Поруч із цим театром – кафе. Театр. Ходімо, перевіримо. Добрий день, пан офіціант. А як вас звати? Валерій. Валерій, ви дуже красивий чоловік. А ви давно тут працюєте, Валер? Другий рік. А до цього ви працювали офіціантом, чи, можливо, у вас була... Офіціантом. Скільки років? З 80-го року. Нічого. Боже мій, так ви взагалі супермен. Ні, не супермен. Це золото, можливо, буде ваше. Добрий день. Одягає халатики. Я прошу прощення. На спецобслуженні нас кухня сьогодні не працює. А чи тарілки стукають? Просто так? О, тарілки стукають, тому що ми готуємося до завтрашнього дня. Нехай не працює кухня, я просто на неї гляну. Добрий день, а що у вас сьогодні на кухні? Ось мікрохвильовка. Мікрохвильовку треба викинути цю, щоб ви пальчики не порізали. Тому що оце – це каліцтво, а потім, Костя, краще, щоб ви були живі і здорові. І ваші відвідувачі. Давайте ми будемо як-то чуть друг друга общатися, друг друга уважати. Ярош Віктор Володимирович, начальник АПО. Будемо друг друга уважати чуть-чуть. Да? А я вас не поважаю? Ні, ви не вважаєте нас. Сформулюйте, будь ласка, неповагу мене і команди. Тому що ми хочемо, щоб ви дійствували з рішення нашого руководства. У мене є конституція. Да, у нас теж. Ці просимо вас вийти. Я не можу звідси піти, тому що ви не вправі мене звідси виганяти. Я хочу зрозуміти, а чого плита гаряча? Костя. Електроплита і довго розігрівається, сьогодні заказ стоїть. Так ви ж кажете, що у вас спецзамовлення, Костінько. Спецзамовлення, у вас немає сьогодні обслуговування. А чого персонал пішов в ресторан поїсти просто? Чого ви раптом закрили ресторан? Ні, у нас сьогодні один. А Костя для вас ніхто? Це ж Костя. Я коли заходила сюди, на вулиці сиділи, смакували їжею люди. Пан офіціант забирав тарілки зі столів, де були нарізані фрукти, овочі. День рождення. Ну, так працює ресторан. Ні, день рождення персоналу. Дякую. На спецобслуженні. У нас побелили повара. Подождите, ви заказували в кухні. Ну, це не з бара, це кухня. Вона працює тут, так? Так, все працює, все нормально. Я прошу, щоб ви вийшли, щоб було нормально у вас. Вибачте, а хто дзвонить? Може, ви мені дасте трубочку? А з ким ви розмовляєте? Михайлович, це хто? Михайлович. Це чоловік, которого отець Михайло. Мужчина. А ви хто? Я журналіст, от. А откуда я знаю? Так от. Дайте я посмотрю. Розумієте? Тобто людина працює згідно закону. Ви мужчинчик, невідомо хто. Станьте, нехай на вас люди подивляться. Я вважаю, що пані та панове оплески пану із лисою головою. Оце так був останній вихід. Відбулася ревізія у кафе-театр у Ялті. У театрі все дуже специфічно. Тут кожен виконує свою роль. Весь персонал грав комедію, а вийшла трагікомедія. Я біля театру мушу сказати, ревізор не рекомендує заклад театр у Ялті всій Україні. Я знаю вашу передачу, она мне очень нравится, люблю смотреть. Потому что здесь нет лукавства, здесь показываете вы только правду. Такая, какая она есть. В вашем заведении есть чему бояться? Я думаю, бояться нечему. Ну, недостатки, конечно, есть, которые нужно просто исправить. Дуже довго працювали разом з Олею, як з язика зняла. Тільки так само хотів сказати, що під час твого візиту у театрі була трагікомедія, як ти вже це сказала. Але вже як старе подружжя. Але залишилося ще багато запитань, які там виникли. Давайте поговоримо про них з офіціантом кафе-театр Валерій Тонконог. Вітаю. Доброго дня, Валерій. Так. Дякую, те, що приїхали. Доброго вечора вам. Доброго вечора. Ви привезли нам подарунки з Криму. Подарунки для вас. Боже, Крим. Наш Крим. Ми скучаємо. Дякую дуже. Аня, нам з нашого Криму
Привезли подарунки. Валерій, я вас вітаю, спасибі, що приїхали. А скажіть мені, будь ласка, чим було викликано оце те, що кухня не працювала в лапках в той день? Одні казали, що зачинено, другі казали, що банкет, треті казали, що сьогодні кухня взагалі не працює. На що це все було? Но кухня действительно не работала в этот день. Мы готовились на следующий день. У нас большой заказ, большой банкет должен быть. Але ж ви там прибирали якийсь стіл, де було видно, що люди пообідали. Там на вулиці люди їли. Не пообідали. Это был день рождения у нашей билетерши. И от, с разрешения хозяйки кафе они там немножко отметили. Я убирал посуду после этого. Чай, кофе мы подавали. Конечно, бар у нас работал. Вот так. Ми так хотіли роздивитися до Дріб'язків, таке цікаве місце. Знаєте, там хотілося бути, хотілося зазирати, дивитися, бути, спілкуватися з вами. Тому що ми такого ще не бачили. А туалет, а ти помниш? А туалет. З білого мрамора. З карарського мармуру туалет. Притула, ти був в такому туалеті? І мене зараз цікавить не так принади того туалету, як те, що ви зараз сидите вдвох, ревізори, взахльоб розказуєте, який класний ресторан, а ресторан лишився без відзнаки. Тому що ресторан – це не тільки туалет з білим мрамором, це ще й кухня. На кухні ми услышали три різновидності неправди. У нас спецобслуживання, у нас спецзаказ, у нас повар болен, поэтому мы не работаем. Зараз прийшов Валерій і сказав, кухня не працювала. Вас ніхто не обманював. А мікрохвильовка розколота, притула. Якби твоєму Дімі там пляшечку в дитинстві розігріли з молочком, то ти би пішов і бився би, я тебе знаю. Валерій, будь ласка, вам слово. Дело в тому, що як добрий хазяїн, перед приходом гостей завжди йде уборка в домі, вигружається, вибрасується в лишнє з холодильника і... Когда мы готовы, тогда мы принимаем гостей. В этот день мы не были готовы к приему гостей. Тоді ж куди, не скалися нам зірки, нам дуже прикро. Она работала на то, чтобы покормить персонал и мог обслужить бар. Чай, кофе подать. И квитникарку. Так що ми зрозуміли. Міш, скажи, будь ласка, а яка різниця, яку назвати причину, чому не працює кухня? Головне той факт, що вона не працює. Чи зобов'язані люди зайвий раз відчитуватись про це перед Фреймут? І взагалі, як враження від кухні загалом? Оцінювати ресторан без оцінки основного виду діяльності производства їжі невозможно. Вопрос для нас, по большому счету, за кулісами. Ми повинні вирішити, він не працює спеціально, потому что они знали, что вы пришли. Или он не работает, на самом деле, а потому зачем что... это решать, если люди не хотели показать, они и не получили, все по-честному. Зачем нам думать, обманули или нет? Ребят, вы не хотели показать, вы не сделали, вы имя не дали, не оценили. А мы не побачили. Все вы честно. Не хотели, вы не показали, да. Мы не побачили, не оценили. Сказали дякую, поплескали и пошли. Тот, кто видел программу, вряд ли пойдет. Вроде бы оценивать нечего, а осадок остался. И благодаря брехне... Понимаешь, я уже поверить, что там приготовят честно и вкусно, ну, наверное, не смогу. Я не пойду. Каждый решает для себя. Вот после этой, ее даже ревизией нельзя назвать. После этого визита каждый должен решить для себя. Попытка пойду, ревизия. Не пойду, я не пойду. Все, вот для себя могу ответить. Твоя позиция. Несмотря на то, что, может быть, в туалет зайду, если буду по набережной гулять. Вы сходите. Селфи. Я погоджуюся, як ви сказали, все по-чесному. Ви їх не пустили на кухню, вони вам не дали відзнаку. Але залишилося одне питання, яке весь сюжет мучило Ольгу Михайлу. Хто такий Михалич? Я прошу, щоб ви вийшли, щоб було нормально. Вибачте, а хто дзвонить? Може, ви мені дасте трубочку? А з ким ви розмовляєте? Михалич, це хто? Михалич. Це чоловік, которого отец Михаїл. Зараз я познайомлю тебе особисто з Михаличем, про якого ти так допитувалась. Єдине, що він виявився Семеновичем, а взагалі дуже цікава людина. Знайомся. Меня пригласили сюда на работу в 2007 году, когда театр еще был в руинах. Вместо этого кафе на этом месте, вот где мы с вами находимся, это была гардеробная. Нам хотелось создать кафе, которое мы для себя назвали такой формулой. Французское кафе начала 20 века глазами русского дворянина. Когда высокие гости избалованы пониманием, что такое хорошая элитная кухня, они едят, боже, как вкусно, как вкусно. Попробуйте, понимаете, мы избалованы этим подтверждением правильности всего того, что мы делаем.
это Оля Фреймонт. К вам пришла в гости со своей ревизией. Такое, да, да. Я по каким-то обстоятельствам не был в это время в театре. Мне об этом сообщили просто. Ну, они снимают, как бы. Я все объяснил. Есть такая пословица, что мужчина бывает столь назойлив, что легче ему отдаться, чем возражать. Ну вот это как раз про вот эту вот даму Фреймонт, да, ее фамилия, да? Она этого ждет. Ей хочется, чтобы ее не пустили. Ей хочется прецедент скандальности. Я уверен в том, что я найду Ольги Фреймонт в ее жизни. В ее лексике очень много ошибок. Вот эта вот вальяжность, это вот, знаете, псевдодемократичность такая, какая ниже плинтуса. То есть мне можно все, потому что я раскованный. Но это не стильно. И я бы образовал бы антифреймутовское движение. Хочу подякувати Миколі Семеновичу. Потенційний лідер антифреймутського руху у нас зараз на зв'язку по скайпу. Микола Семенович, дай Боже здоров'я, як все маєте? Все вам гаразд, як поживаєте? Ви нас добре чуєте? Так, да, я слышу вас, да, я вижу дуже. Да. Хочу вам відрекомендувати Ольгу Фреймонт. Вона дуже втішилась тими компліментами, якими ви її засипали. Скажіть, будь ласка, як живе після її візиту ваш заклад? А вы знаете, я вот сейчас, смотря вашу передачу, вспомнил свою историю с детства. Во втором классе учительница назначила меня санитаром. Была такая общественная должность в начальных классах. И вот в обязанности санитаров входило каждое утро осматривать своих одноклассников. Надо было проверить у них руки, ногти, уши. Ну, в общем, все то, что называется санитарной гигиеной. И вот я добросовестно просил мальчиков, девочек показывать мне, значит, все эти потаенные места. И вот сейчас вспоминаю вот это вот чисто совковое вхождение на территорию, на интимную территорию другого человека. Я сейчас испытываю некий стыд за то, что я делал в этом далеком детстве, когда мне было 8-9 лет. Поэтому я думаю, что вот эта вот сама передача, такая кичевая, она и рассчитанная на то, чтобы вызвать у человека, сидящего у экранов телевизора, чувство любопытства. Как же себя ведут эти люди, которых насильно начинают осматривать и проверять, так сказать, насколько это соответствует каким-то гигиеническим их нормам. Ну, можете представить себе абсурдность, если бы я подошел бы к уважаемой госпоже Фреймонт, начал бы задергивать у нее юбку, пользуясь, предположим, статусом врача санэпидстанции, и обнюхивать и обсматривать все то, что является, на мой взгляд, опасным для состояния здоровья окружающих ее людей. Давайте дійсно, давайте поцікавимося Ольги Фреймонт. Як би вона відреагувала, якби таке трапилося? Це не перший коментар. Дякую, Микола Семеновичу, що ви вийшли. Ми побачили ваше лице, і воно прекрасне. Я хочу сказати вам, що все в житті повертається. От бачите, ви перевіряли блохи у ваших однокласників, прийшла я. Але коментарі, які ви зараз висунули в адресу мене і команди, вони мене змушують сказати наступне. Ви збочинець. Мені шкода, але це так. Однажды я посмотрел вашу передачу, кстати, она была связана тоже с Крымом, был показан у вас оператор, который лежа на постели, фривольно, вальяжно, занимался съемкой того номера, в котором были вы в отеле. И вот он в шортах, в босых ногах, лежа на кровати, с камерой в руке, производил вот эту вот съемку, где вы очень тщательно в белой перчатке смотрели, существует ли, оставлена ли на этих перчатках грязь. Я не уверен в том, что облик вашего оператора соответствовал высоким понятиям о эстетике, поведения, а вообще, о внешнем виде, человека, который занимается... Если вы в адресу жінки привселюдно сказали и проиллюстрировали вашу красивую российскую мову, про возможность здійняти спідницю и вынюхать все, что там находится. Мужчина, вы збочинець. Да. Что касается моей русской хорошей мовы, то я на самом деле, моя родная культура русская, что касается моих убеждений, я, наверное, в большей степени украинец, чем многие те, кто говорят
на хорошому українському язикі. А зараз тема не про це. Микола Семенович, да, я дозволю собі вибачитись за нетактовність своєї колеги і повністю з вами погоджуюся, що в цій країні дуже багато корінних росіян та російськомовних людей на перевірку виявляються набагато більшими патріотами, ніж ті, хто рве на собі вишиванки і дерибанить державний бюджет. Але в нас зараз програма не про це. У нас програма зараз не про це. Не треба зараз зводити програму до якихось конфліктів. Ти говориш директору Ялтинського драмтеатру, що він збочений. А він тобі каже, що не треба приходити на кухні з камерами, коли тебе не запрошували. У вас різні погляди на одну справу. Сереж, нельзя сравнювати ці речі. Микола Семенович, журналісти кажуть, що ви трошки некоректні у своїх порівняннях. Я думаю о том, что концепция этой передачи во многом связана с фамилией ведущей. Потому что было бы смешно, если бы ведущая с фамилией Фрейрмут вела бы, предположим, нечто что-то о сельском хозяйстве. Точно так же передача бы о ресторации и о принципах гигиены. Моя бабуся Світлана Рейнгольдівна Фрейрмут, вона в 44-му році була вислана з Криму, із Гурзуфа, разом із сім'єю до Криму. Тому вона займалася сільським господарством. Її батьки, вони були німці, які були послані свого часу Катериною досконалювати сільське господарство у Криму. Тому пробачте, але моє коріння якраз є свідчення про сьогодні. Я дуже сожалею о том, что наша связь не позволяет мне полностью слышать все, что говорит господин Фрейрмут. Микола Семенович, пані Фрейрмут звертається до вас, і так само, як і я, бажаю вам аншлагів у театрі, який ви очолюєте. Аншлагів в ресторані, який у вас знаходиться. І щоб у вас було добре здоров'я, то основне. Спасибі, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Це був Микола Семенович, людина, яка керує так рестораном, в якому ви, Валерій, працюєте. І давайте зараз від суперечки Олі з Семеновичем повернемося до Валерія, який вразив своєю вихованістю, бездоганною поведінкою на тій посаді, яку він займає у ресторані. Наші журналісти, коли були в Криму, вирішили трошечки глибше познайомитися з Валерією. Давайте подивимося його коротку біографію. Года, с 80-го года. Я работаю официально. Я сам с первого рука. Я, сколько помню себя, работая официантом, все время мечтал побывать в Крыму, работать здесь. Но как-то не получалось. Как собрался, приехал. В Крымраку было уже сложно найти работу. В основном брали молодых, везде говорили. У тебя уже возраст, а здесь как-то свободы, на это меньше обращают внимание. Часто бывает, говорят, это твое, как раз на своем месте тебе подходит, быть официантом. Это приятно слышать. На жаль, я мушу констатувати, що це звичайна справа для України – не брати на роботу офіціантом людину, якій за 50. І не тільки на таку роботу. Лен, ви як людина, яка управляє ресторанами, скажіть, будь ласка, офіціант, якому за 50, це для ресторану в плюс чи в мінус? Це великий плюс. Він вже з віком становиться добріше, чище, не такий меркантильний. Ну, він не бачить тільки баксы в этом госте. Он видит именно душу и удовольствие для обслуживания. Поэтому это большая находка, он бриллиант. Повністю погоджуюсь, Валерій. Я хочу попросити вас, щоб ви підійшли зараз до мене, тому що от у нас є Міша Плотніков, людина, яка дуже часто дає певні правильні поради і рекомендації нам, людям, які працюють над шоу «Страсті» за ревізором, і так само Ользі Фрейму часто дещо радить. Сьогодні ми вирішили прислухатися до його поради. Ваш заклад не отримав табличку ревізора, але в цьому вашої особистої вини 0,0. Я прошу спеціальну відзнаку від програми «Ревізор», будь ласка, в студію.
Я не можу взяти на себе таку відповідальність, тому що я не ревізор, і тільки Ольга Михайлівна має повне право вручити вам ту нагороду. Дякую. Ольга Михайлівна, можна нашу рукавичку? Ольга Михайлівна, вам слово. Дякую. Я зараз дивлюсь на вас і бачу у вас втілення мрії. Мрії від імені команди «Ревізор». Дійсно, як сказали наші колеги, це велике щастя, коли людина так достойно несе свою професію. Ви професіонал, і воно варте і оплесків, і слова «дякую». Тому від імені команди «Ревізор» ми хочемо сказати вам дякую за ваш професіоналізм, те, що ви поклали життя і продовжите це робити, цю справу, яка є дійсно нелегкою. Це для Радиві, вас. Будь ласка. У нас є спеціальна нагорода для тих, хто нас любить. Це такий орден, відзнака «Друг ревізора». Так, ваш заклад не отримав, але ви варті нашої всемільйонної любові і ось цього значка. Дозвольте вам. На цій приємній, абсолютно заслуженій ноті я хочу привітати вас, Валерій, з отриманою нагородою. Подякувати вам за вашу роботу. А вам хочу подякувати, що ви залишилися коло екранів впродовж останньої години злишком. Це були «Страсті за ревізором». Бажаю кожному ресторатору хоча б по одному такому, як Валерій, у ваших закладах. Побачимось рівно за тиждень. Хай щастить!